Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі «Файного ранку» новини. Сьогодні з 9 ранку вводять воєнний стан у 10 областях України. У Вінницькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській і Херсонській. Тернопільщина до списку не входить. Воєнний стан триватиме 30 днів до 27 грудня. Зазначу, 27 листопада заведення воєнного стану на позачерговому засіданні Верховної Ради проголосувало 276 народних депутатів із 330, серед них 8 депутатів від Тернопільщини. За словами члена Комітету національної безпеки і оборони народного депутата України від Тернопільщини Тараса Пастуха, у Тернопільській області змін через введення воєнного стану не буде. Документальну стрічку «Живі in Living» українського режисера Сергія Буковського покажуть сьогодні о 18-й годині в Українському домі «Перемога». За словами координатора проекту в Тернополі Василя Капустинського, сюжет фільму розповідає про Голодомор в Україні 1932-33 років. Також у стрічці показали свідчення журналіста Гарета Джонса, який ціною власного життя не побоявся розповісти про справжні причини голоду. Після поширення свого прес-релізу Джонс був оголошений ворогом Радянського Союзу, а потім убитий. Показ відбудеться в рамках кіномарафону «Нескорених націй». Це серія показів фільмів про боротьбу націй за свою незалежність для інформування молоді про різні виміри гібридної війни та можливості протидії. Про це нам повідомив координатор проекту в Тернополі Василь Капустинський. Сьогодні о 13:30 у Центральній дитячій бібліотеці, що на вулиці Миру, відбудуться нобелівські читання під назвою «Шмуель Йосеф Агнон» і «Обітовані землі його серця». Захід відбудеться з нагоди відзначення 130-річчя від дня народження лауреата Нобелівської премії класика єврейської літератури Шмуеля Йосефа Агнона. Про це повідомила заступник по роботі з дітьми міської центральної бібліотечної системи Надія Швець. Саме йому, першому серед народжених в Україні і першому серед тих, які писали івритом та ідишем, присудили Нобелівську премію в галузі літератури. Нагороджений він нею разом спільно з німецько-шведською письменницею Неллі Захс. І отримав він цю премію за глибоко оригінальну і майстерну прозу за мотивами життя єврейського народу. Народився Шмуель Йосеф Агнон в Галичині, невеличкому містечку Бутіч, який той час входило в склад Австро-Угорської імперії. І цьому місту він присвятив дуже багато своїх творів. На захід запрошений відомий краєзнавець Юрій Федорович Ковальков, який розповідає цікаві факти про життя, біографію та творчий шлях Шмуеля Йосефа Агнона. Також буде читання в виконанні студентів Тернопільського національно-педагогічного університету театрального факультету, оповідань із недруга товариша та світло Тори. Виконані будуть оці твори. Крім того, ми проведемо перегляд літератури всіх книг, які є перекладені на українську мову. Представимо громадськості наш артбук, створений Центральною дитячою бібліотекою, присвячений 130-й річниці від дня народження Шмуеля Йосефа Агнона, який так і називається «Шмуель Йосеф Агнон і обітовані землі його серця». І на завершення цього випуску дізнаєтесь, якою буде сьогодні погода. Більше розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Температурні показники впродовж 28 листопада будуть знижуватися. Нічні температури коливатимуться від 6 до 11 градусів морозу, денні становитимуть 1-6 градусів морозу. 29 листопада опадів не очікується, на дорогах зберігатиметься ожеледиця, нічні температури коливатимуться від 9 до 14 градусів нижче нуля, денні становитимуть 4-9 градусів морозу. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині.